Вітаю, друзі. Сьогодні не про зброю, а трохи про спорядження. Мій побратим, один, до речі, за кадром буде мені допомагати. Він був в інженерному підрозділі. Самі розумієте, що у них з переноскою якихось речей, спорядження, з чим вони працюють, питання дуже актуальне. Він свого часу задавався питаннями, як щось носити, переносити. Йому потрібне, само собою, гарне спорядження, гарний рюкзак. І задався він недавно таким питанням. Одно-трьохденний рюкзачок для переноски різних таких мілких речей. Ну і щоб можна було його, наприклад, теж накинути на великий рюкзак і щось переносити нормально. До речі, оце його, бачите, забитий рюкзак тут лежить для порівняння. І кілька інших моделей, деякі він уже носив, і деякі він хоче придбати, чи вже придбав недавно, щоб у нього під певні задачі були свої рюкзаки. Він мені буде допомагати. Зараз ми трошки пройдемося по тим моделям, які тут є у нас на столі, і потім спробуємо трохи оглянути все це всередині, щоб сильно не затягувати. Почнемо, мабуть, із самого стандартного. Це те, що наша рідна держава видає нам. До речі, у мене трошки інший був, здається, більший. У мене в зелених тонах, як ти казав, він називається? РБІ. На 32 літри, наче. Він повинен бути. Ну, більш-менш бачимо, що тут всюди є моллі, стропи, все як повинно бути. Але це нейлон. Це не нормальна кордура, нейлон, всередині він чи приклеєний, чи так, є трошки захід всередини, але це ми відкриємо. РБЄ 32 літри. Це рюкзачок Мілтек, до речі. Мілтек теж, здається, з нейлону робить на скільки? На 36 літрів. Да, 36 літрів. 36 літрів. Теж є молі із стропи, з нормальної, накинуті. Ні, це все рідні, всі рідні підсумки, будемо так казати. Накинуто трошки спереду. А, так, ось тут висить пару невеличких підсумочків. Ну і спереду, як то кажуть, для маленької саперної лопатки, складної. Це ми подивимося трошки детальніше. Це СТС Tactical, ПКС. СТС Special Tactical. Хоче придбати такий рюкзак, але вагається. По-перше, тут просто ціна якась дуже нерозумна, як мінімум. Як ви бачите, тут не молі, а таке щось незрозуміле. До чого ми ще зупинимось трошки. Так, наступний рюкзак – це МТАК, до речі. На 50 скільки? Літрів. 50 літрів, правильно? Так. Теж молі, стропа, все нормально, але тут просто ціна божеська, як то кажуть. І його старий рюкзак, який, скільки ти казав, 7 років вже тягаючи. Просто цивільний рюкзак з... як? Звичайний нейлон. Але дуже зручно зроблений, як туристичний маленький рюкзачок там для виходу на один день. До речі, я забув взяти свій. У мене китайський теж зроблений з нейлона такого типу, але на ньому є моль, він на такого типу койот. Тягаю його теж доволі багато років уже, але ну і на війну він за мною їздив туди напередок, все в ньому тягав. У мене було пару рюкзаків, один такий, що видавали, але більший за цей був. Там, здається, теж 50-літровий, типу цього. От. І маленький в ньому ноутбук там таке тягав всі свої для апаратуру і таке інше. Отже, давайте зараз перейдемо трошки детальніше, подивимося, що по ним можна сказати. І я попрошу свого товариша, щоб він сказав, що йому подобається. От ми почнемо з його рюкзаків, які він вже носив, а потім перейдемо до тих, що він хотів взяти, ну і те, що нам держава видає. Давай трошки розкажи, будь ласка, що тут у нас є. Ну, звичайного типу рюкзак ми бачимо, правильно? Чи він відкривається повністю? Давайте я це трошки відкладу, щоб можна було ним оперувати. Це зручний модульний рюкзак, 36 літрів, як сказав вже Андрій. Ага, він повністю відкривається. Так, є кармани, які відкриваються повністю для більшої загрузки, є кармани, які відкриваються там частково, щоб в нього нічого не випадало і так далі. А що тут можна показувати, що немає? Та в принципі там нічого такого бойового немає, воно немає, все. Немає ніяких тут. Спорядження і так далі. Саме тобі головне. Так, краще цю книжку так боком показує, так. Це біблія сапера, як кажуть. Тому
в принципі, що можу сказати з цього рюкзака? Він мені вже служить десь півтора року. За цей час майже тільки позитивні емоції по ньому. Єдине, було декілька місцях найбільшої нагрузки, було декілька поривів таких незначних, десь там по карману йшов, розійшовся, ще десь. Але це було дуже мінімально, на його практичність, в принципі, ніяк не відіграло роль і так далі. Ну, тобто він все одно ремонтопригодний? Він дуже ремонтопригодний, раз. По-друге, він класно зроблений всередині, є пропітка від вологи. Тобто я в ньому і в дощ попадав і так далі. В принципі, волога всередину не потрапляла. Ззаді є зручний карман, Андрій зараз показує, там де спинка. Я тут вставляю кусок якби піни такої. На ньому можна як сидушка використовувати. Ні, можна ззаді ставити як балістичний пакет, так можна вставити туди там, ну, і ноутбук, і демпфер для спини. Так, і демпфер для спини, він видно трошки поюзаний, але в принципі нормально. 3D-сітка. М'якенькі ці. Да, із основних плюсів, тобто зручні лямки, є грудна стяжка, є поперекова стяжка, поясню, яка регулюється так. Є багато різних колечок для навішування, там рукавички, інші там, там тактичні приблуди, там приколясики. Що мені дуже подобається, наявність з трьох сторін систем моля різних. Тобто, в принципі, можна як збоку, от видно, я понавішував собі те, що мені потрібно було, з іншого боку. Пусто це в мене було, тому що я туди карімат кріпив. А, до речі, знизу. Знизу є для карімату, для спальника. Тобто, в принципі, 90% потреб для військового він закриває. Єдине, що він у мене, як ви бачите, загружений вже всякою там цікавими речами, тому хотілося мати ще один рюкзак. Не хотілося купляти два однакових, хотілося купити якийсь інший також тактичний, щоб використовувати якби повсякденно. Вибач, переб'ю. Тут ще є куди пхати і пхати. Просто чи буде воно вже зручно так носить, коли в тебе горб, як то кажуть, не як у верблюда, а як у трьох верблюдів. Тут ще місця валом. Я б не сказав, що тут. Що тут 36 літрів, у мене таке відчуття, що всі 50 тут є, тому що цей виглядає тоншим, а цьому ще є куди рости. І це, нагадаю, мілспек, наче звичайно. Так, велика взагалі якби плюс цього рюкзака, я купив, здається, за 1400 гривень. А скільки йому? Півтора року. Зараз я дивився, МТАК робить клон цього рюкзака, я ще подозріваю, що їх, скоріше всього, на одному підприємстві. Тут модель не написано. Assault, Pack, Pack Large. МТАК зараз робить те саме, з Польщі можна заказати аналогічний рюкзак. Тобто, в принципі, в середньому ціна такого рюкзака на 36 літрів, заявлених, умовно, 1500 гривень десь, плюс-мінус 200 гривень. Ну, до речі, той, що мені приїхав з Китаю, от я кажу, колір такий самий, і він схожий, оце лямки, все. Схоже, є оцей... Це для гідратора, в принципі, так, можна так. Сюди ставити. А, є під ціну, ну тут, чи є, у мене, до речі, було з боку отвори, через які можна шланг гідратора протягнути, теж з боку молі, єдине, що в мене немає цих передніх кишеньок, у мене основний розділ, єдине, що він мене, так здається, повністю не відкриває, не відкривається, тут закінчується в нього десь посередині. Але великий плюс, оці накладні кишені, вони коли при забитому основному відділенні, вони особо не від цього якби не страждають, тобто можна спокійно забивати накладні кишені, ці дві передні, і іншими речами, якщо мало, то додатково навішуєте. В принципі, за свої гроші, мені здається, топовий рюкзак. Угу. Ну, болячка відриваються ці штучки на цьому. Але, в принципі, ми... півтора року. А самі блискавки, дивлюсь, живі, вони таке відчуття, що нічого з ними. Але воно продумано, дивіться, якщо там для пресування вночі і так далі, кому потрібно тихо, то оці штуки не брязкають. Ну. Зроблена мотузочка такого плану. Тому, в принципі, якби рекомендую. В обидва боки відкриваються бігунки, так, що дуже добре. Тобто можна з одного, з іншого боку. Ну і те, що відкривається він повністю, це для інженера якби класно. Принципі, ну, да. Такі рюкзаки вони і для медиків, мабуть, дуже корисні були б. Щось мілке, щось основне таке велике, покласти велике, він повністю відкривається і можна працювати як із якимсь тулбоксом так званим. Також всередині є куча карманів на сітці, всередині, тобто теж Андрій покаже, тобто можна якісь от речі туди запихати. От тут сітку сюди щось, да, такого плану. Сітка раз, а тут, ні, тут просто, а всередині ось кишенька є невеличка, зверху щось можна знизу покласти. Немає, там в інших карманах також є в зовнішніх і так далі. Тобто, в принципі, дуже такий органайзер встроєний, дуже зручно. Це добре, це класний рюкзак. Давайте перейдемо до того, що видає держава, пропонує нам
держава. Так, ну давайте оглянемо зовні. Звичайно, піксель такий більш пустельний. А, у мене просто був. Він, до речі, нещадно виграє. Зелений, так? Цей колір, да. Ну, ми розуміємо, що це звичайний нейлон фарбований, тому воно, звичайно, буде вигорати. Ну, із плюсів те, що є молі з боків, спереду. Плюс, його безкоштовно видають. Ну, в деяких випадках треба здати, в деяких, можливо, і подарують, як то кажуть, якщо залишаєш лави, то лишається. Із середини нема ніякого, ну, пропитка, пропитка, схоже, що є. Пропитка є, мабуть. Тобто, нема цієї підложки. Тобто, йде. Ну, він, ясно, що він дешевий, і, на жаль, тут мілка у мене у всякому випадку була. Я б не сказав, що я сильно його напихував, хоча трошки так придавлюю, у мене блискавка розійшлась. При тому, що я його не тягав нічого, а просто він у мене стояв з речами такими основними, що в мене там капці якісь були, там додатковий комплект одежі, штани запасні лежали. І він фактично весь час я тягав менший рюкзачок свій такий китайський. А цей в мене в основному стояв десь, де ми ночували, і просто він був як для перевезення основних речей. Оце єдине, що я хочу сказати, за счет того, що я дивлюсь на ці рюкзаки, в принципі, вже так трохи з рюкзаками погрався, розумію, що потрібно бути для військового рюкзака, що не потрібно. Цей рюкзак зроблений трошки, ну, якби неякісно. Той його проєктував, він міг спокійно зробити дві накладні кишені хоча б з боку, це перше. Туди можна було покласти якісь мілкі речі в швидкому доступі, це перше. По-друге, от у нього ззаді така вроді жорстка спинка є, але тут вставки якісь. Да, це плюс і мінус, от можеш подивитися всередині, там пластик і м'яка вставка. Але якщо чесно, рюкзак такого об'єму, щось там ця вставка, якби жорстка, вона обмежено потрібна. Ну і разі, що ви там щось, хіба що ви переносите щось таке дуже, що вам буде спину муляти і так далі. Але єдине практичне скасування цього рюкзака, яке я зрозумів, це витягнути цю жорстку вставку. Цей рюкзак просто більш компактно тоді можна скласти, покласти його в інший рюкзак, більш толковий, як запасний рюкзак. Якщо потрібно там десь коротко прогулятись, недовго, покиде туди суспай, кинути туди якісь БК, гранати і так далі. Щось перенести, так. Так, чисто перенести. Тому що вставка ця, це просто така, як плівка товста, воно нафіг не треба. Невеличкий на гумці кишенька є, ну, а-ля для гідратора, а чи є тут виходи для гідратора? Є. От, до речі, я тут, бо я дивився, ну тут немає. Тут зробили. Чесно, з одного боку. Чесно, не користуюсь. Не люблю, я люблю флягу використовувати. Я все одно, наприклад, гідратор клав собі в невеличкий рюкзак. Такі, навіть менше цих, там, типу, а-ля 20-25 літрів, взагалі маленький. І деякі в мене був, я б навіть не назвав його рюкзаком, воно прямо на молі, на плитоносці в мене було. Як навісна панель для гідратора. Да. Але він був на молі, і він постійно, тобто він знімався разом з плитоноскою в мене. Тобто, ну, там якісь, взагалі, мало речей, але поверх нього можна було більше рюкзак одягнути. От чому прикол. Да. Ну, тобто він як так званий камелбек у цих американців був. Закинути, окрім гідратора туди. Так, ну, гідратор і невеличкий рюкзачок такий, тому так. Є фастекси знизу, зверху, з боків. Відкривається він наче повністю, але не повністю. Тут воно може все полізти і, ну, блискавка схожа. Тут просто зекономили на цих пластикових штуках, позав'язували вузли. Воно не особо принципово. Воно абсолютно. Воно коли. То, що воно тут заклеєно, у мене на рюкзаку було, до речі, на застібочках таких, на моєму, на китайському. Але вони теж буває вискакують. А так зав'язав і, в принципі, не паришся. Зсередини кишенька раз, маленька, типу під балаклаву там чи дощовик. Ще одна невеличка кишенька, що сюди покласти. Ну, згоден, що ззовні декілька карманів взагалі були б не зайві. Коштувало там копійки їх пришити. Ну, дивлячись які кишені, зараз ми до цього перейдемо. Можливо, ти маєш на увазі оце такі січеті? Ні, січеті чи можна під пляшку окремо зробити було, а окремо зробити на передню панель. А, що розширяються? Так, як в цьому, в польському рюкзаку, да, що можна такі зробити було, щоб покласти більш такі речі в швидкому доступі, щоб коли тобі потрібно, не розсібаючи, можна було до них добратися. Тобто, в принципі, так. Але, ну, так як він безкоштовний,
Ну, чисто покласти щось таке, що не часто носиш. Але все рівно, ті, хто розробляє військові рюкзаки, ну, передбачайте, то есть, краще добавте декілька карманів. Ми ж прекрасно знаємо, як у нас в державі це розробляється. І просто скільки оці компанії, СТС, МТАК і все, в армії я їх не бачу, щоб вони були, скажімо, на... На видачі безкоштовні, немає нічого такого. Не безкоштовні, ну, звичайно. Так ці для армії теж коштують, вони ж їх закуповують. Я думаю, що ціна їх не дешевша, ніж 50. Так в чому прикол? Навіщо брати оце якусь фігню? Просто я так думаю, що собівартість у них невеличка, а от коли, ну, ми прекрасно знаємо про яйця по 17 гривень. Коротше, не будемо зараз про це. Рюкзак такий собі, є невеличкі демпфуючі вставки в лямках. Отут для спини, але все одно буде спина мокра. Як безкоштовно має бути, за гроші б ніколи я собі не купив би і не рекомендував. Ну, абсолютно, це таке, дійсно, на подарунок і то тим, кому не, тим, хто тобі не подобається. Так. Добренько, давай перейдемо, що ми на солодке залишимо. Це нові, я так розумію, давай трошки пройдемося по твоєму туристичному. Зрозуміло, що це якби не військовий, але... Ну, єдине, два... Багато хто тягає все одно. Якщо воно класне, його будуть тягати. На нього єдине, якщо потрібно, хтось там хоче сильно замаскуватись, одягається захисний чохол на нього, якось камуфляжного або зеленого кольору. І все. Єдине, до нього декілька таких претензій, чому він не може бути повноцінно тактичний, як на мій погляд, це відсутність системи молі спереду і по бокам, яка дуже важлива в рюкзаках, яка може робити його модульним. Ти захотів причепив, захотів зняв і так далі, не потрібно колхозити. Це перше. Друге, відсутність гідратора. Два. Ну і колір, то що він чорний. Але в принципі, як Андрій вже сказав, це не настільки принципово. Тобто він заявлений 30 літрів, але в нього він досить міський, досить такий практичний. За 7 років жодного якогось пориву. Та десь... на ньому навіть по потертостей не, я не і, бачу. До речі, дуже класна для 7 років система спини оцього. Це, до речі, Джек Волскін. Да, мені дружина колись його подарила років 7 назад. Ну, в принципі, дуже крутий рюкзак. Ось це рекомендую. Єдине, що він був зелений з малями, то в принципі навіть не шукав би іншого цього. Ні, ну тут з точки зору, якщо брати якісь, скажімо, розвідників або якісь ТРО і так далі, які бігали, хто в чому, чорні плитоноски і все таке інше, то яка різниця вже, якого кольору буде рюкзак. Ти в ньому щось приніс, десь просто кинув його, примаскував і, так, в принципі, все. Так що, якщо він класний і витримує, то чому би ні? Ну, це, знову ж таки... людей гоняться, Дрію, скажу таку річ цікаву, там гоняться за кордурою на рюкзаках, там такі сота, тисячна і так далі. Це звичайний нейлон. Я його так досить активно юзав по Карпатам, по подорожам, і на війну його з собою брав. В принципі, якщо якісна фірма і використовує якісний матеріал, хай це буде навіть нейлон, то претензій до нього бути не повинно. У нього навіть такий був хороший ніштячок, знизу карманчик скритий, де є дождьовик, який йшов в комплекті. Тобто, в принципі, декілька разів його використовував. Тобто, він такого яскравого кольору, більше якби для цивільного життя, але в принципі дуже круто. І дуже у нього крута, мабуть, найкраща система демпферів, тобто сітка, по-перше, дуже еластична, по-друге, вона... Так, вона з дуже маленькими отворами. Вона не рве футболки. Вона висока, і тут якби йде вентиляція, коли ви ходите, от пояснична частина, спина, воно просто все вам не потіє спина, оце як тут буде, і ви просто весь час мокрий, в рюкзак потім промокне сам, а тут воно якби впитується і знову ж провітрюється з боків, буде все виходити. Тобто це, так, чесно, маскев, я не пам'ятаю, яка модель, я не зміг знайти в інтернеті, мабуть, не зняти вже з випуску, але Джек Вольфскін, починайте... Ну, просто можливо є сенс по бренду шукати і дивитись, можливо. Я думаю, там щось буде і цікаве. Основний... Це для ноутбука ззаді я використовую. Так, великий, він частково тут відкривається, да, тут да, до половини, так? Бігунки тут металеві, на жаль, але вони такі, о, дуже тут можна, штуками, ну, туристичний, як звичайно, можна маленькі замочки повісити і таке інше. Є теж фастекси бокові, верхні, нижні. Кармани під бутилку, да. Під пляшку є кишенька з одного боку, з іншого, теж все це підтягується. Внутрі теж багато інших карманів. Зараз подивимося, так, основний теж до половини відкривається, але це ось основний. Такий місткий. Так. Великий, тобто він розширюється всередині і стає рюкзак ширший, реально, в глибину. Ну, якщо брати до спини, будемо казати глибина на нього. Так.
Це другий, невеличка кишенька. Але всередині вона як з органайзером. Передня, іде. Так, ось є. Тут на стяжках щось додаткове. Це планшет витягувати, ще якусь ага. таку штуку, цікаво. Вон куча кармашків, де можна ніж, ліхтари. Так, так, так. У мене там засунути вже. Ось є тут ручки, ножі, дійсно ліхтарики, там вон якісь ці блоки живлення. Причому вони теж вперед відкриваються, тут основна кишенька. Дуже продуманий. Він, коли ти по наповненню, він розширюється. Здається візуально, що він дуже здоровий, але чим більше ти його пакуєш, тим якби більше в нього простору до тебе стає. Плюс на якісь документи, інший дощовичок, наприклад, там балаклаву і так далі, щось покласти, якусь кепочку, ще що-небудь. Короче, поки що найкращий рюкзак. Невеличкий, так. Да. Класний, але, на жаль, він не військовий. Так. На жаль, він не військовий. Звичний, до речі. Все це, так, де тут підтяжка. Так, швиденько, раз він налаштовується. А можна в подорож. Так, добренько. Ну і що, перейдемо. Ну давай до СТС, цікавий рюкзак. СТС, ну тут по ньому довго, мабуть, буде. Давай, як то кажуть, на солодке залишимо. Це ти собі придбав їм так недавно? Я придбав, тому що я от, як ми бачимо, той рюкзак набитий, але, можливо, навіть я й поверну цей рюкзак, тому що ще час якби не пройшов. Тому що я от подивився, реально, вроді 50 літрів, він недорого коштує, порядка 2000 гривень. Пошити дуже добротно, але по факту він приблизно такий, як рюкзак на 45 літрів від Мілтека. І ззаді є, ти вже бачу, знайшов цікаве таке місце для того, що можна сюди продівати бойовий ремень, типу варбелт або інший ремень, щоб була типа поясна стяжка. Да. До речі, є варбелт. Я наче спеціально покинув свій. Тобто, в принципі, за ці гроші МТАК, мені здається, ну, зробили дуже крутий рюкзак. А яка ціна? 2000 гривень. А, ну так, та ну. На 50 літрів, модульний, з малями. По тому, що я бачу, за 2000 це таке. Там так само, виход під гідратор. Ці, ну, давай ми зараз трошки подивимося. По-перше, ну, давайте ззаду почнемо розглядати. 3D-сітка з демпферами теж є. Канали для відводу повітря, для вентиляції, товсті, дуже класні широкі лямки, вони вигнуті теж, щоб зручно система було. Швидкого скиду в нього також є, знизу звідси. Що? Система швидкого скиду є, вона в тебе якраз під руками, підніми. А, там серйозно? Нижче. Ага. Да. Тобто, якщо він нагружений, треба, потрібно його там в бойовій обстановці чи в якийсь різко скинути, ти нажимаєш два фастекса, все, він оштовхнувся. Ага. Тобто, це, в принципі, для бойового рюкзака також дуже важлива функція. Так, як ми кажемо, тут ще додатково на поясниці, куди можна продіти варбелт або ще якийсь поясний додатковий ремень, зсередини там, як я відчуваю, є велкро. Можна щось, щоб прихватити там знизу. Так, далі що? Відкрив. Добре, що я в окулярах. Так фастексом ляпнув по морді. Знизу є молі, можна так, можна каремат на додаткові стяжки якісь. А тут нема зайвих стяжок, щоб накинути. В принципі, тут оці бокові, в них теж можна щось вставляти, кріпити. Або їх, ні, ну в них сильно не переведеш, але в принципі можна щось придумати. Це таке. Бокові, до речі, прошиті. Я зверну увагу, що от рукоятка, хоч і стропа така трошки тут м'якенька, тому що в нормальних рюкзаків роблять доволі оцю рукоятку цупку, але вона прошита через усю бокову панель і доходить знизу теж прошита вся сторона. Тобто просто так відірвати ручку і хіба що відрізати можна. Єдине тут по посиленням могло бути, але тут теж на хрест-нахрест пошиті ці всі стропи в два рази складені, які ось натягуються по самим лямкам. Тут прошито, протягнуте. І, до речі, ось самі лямки йдуть, під них можна ще щось просовувати додатково. Карабінчики начіпляти. Так, так, тут можна, причому є і петлі такі готові, куди можна щось чіпляти. Що тут ще цікаво? Ну те, що тут на 4 відділення молі по всій фактично висоті. Є з одного боку, з другого і вже спереду рюкзака. Зрозуміло, що це класно, що таке є. Так, кишеньки тут по висоті десь сантиметрів, мабуть, по 6, я б сказав навіть. А як напхати там
там буде, мабуть, видно нормально. Це нейлон, дійсно, бачите, одна сторона, вона тут має інший колір. Ну, тобто, так, це склеєна оця зовнішня сторона із внутрішнім. Не так оце, як в цього рюкзака було, що воно навіть із пропиткою, але всередині ми бачимо малюнок той, що був ззовні. А тут один колір, а зсередини вже видно, що така якби плащовка. Не знаю, як правильно воно зветься. І воно тут є всередині. Ну, звичайно, є люверси з отворами для стікання якоїсь вологі, яка потрапила. Велика кишенька, зсередини на гумках теж кишеньки, щось таке невеличке покласти, типу балаклав, таке просте, рукавички, ще що-небудь такого плану. Нижня кишеня. Так, кишеня зовнішня, невеличка. Не глибока, так? Ні, вона на всю сюди. Трошки з розширенням. Ти маєш на увазі оце? Так. Ні, так це передня, наприклад, це для документів, а ця ось ще відкривається. Дивно. Ось. Тобто, додаткова кишеня, можна сказати, що встроєний підсумок, я б сказав. Тобто, тут для документів, всередині воно теж з пропиткою, ззовні, вірніше, ця плащовка, а тут таке тоненьке, ну воно якби воду буде пропускати, а сама кишеня, ось вона вже всередині виходить. Тут сітчата кишенька всередині, потім теж прорезинені кишеньки, не всі прорезинені, є ось тут і стяжками різними, щось можна чіпляти додатково. Якусь рацію, мабуть. Раз, два, три, ось дві ширші і дві, типу, під ручки сюди можна класти і шириною, ну трошки вона тут, що не по ширині однакова. Однакова. А, тут просто клапан назовні зроблений, щоб воно закривало, трошки прикривало. Так. Він тут так само, якщо ти застібаєш, він теж спереду прикривається. Ну клапан. Тут є, так, да. Але мені здається, що цей трошки тоньше. Можливо. Десь на сантиметр. Ну то, ну, то вже таке, але він більший по цьому, по висоті, по глибині. Теж, до речі, двосторонні зіпери з цього боку, ну тут один, це таке, там два не треба. Ну і давайте подивимось основний, як то кажуть, main storage. Відкривається повністю через все, і теж він відкривається, до речі, повністю. Дуже незвична система. Молі всередині, офігеть, молі всередині, щоб ви розуміли, вся панель величезна така, тобто ви... Це той варіант, як я казав, наприклад, для медиків, що всередині можна ще додаткових якихось підсумків, там певним чином підписаних і таке інше. Так, і за цими молі ще одна кишеня, велика. Велика на всю ширину. Ну так, звісно, для гідратора це, щоб тримався він, і вихід для гідратора ось тут у нас збоку є, як то кажуть. Де пальчик? Ні, з двох боків. Де пальчик? Ось пальчик. Так, що це за гумова фігня? І під гумовою стрічкою теж є отвір, до речі, посередині. Це може бути, наприклад, навіть якась радіостанція всередині, ще що-небудь, і просто провода виводяться. Або, наприклад, той же самий оператор FPV, правильно? У нього тут акумулятори якісь лежать, додаткові там павербанки, йому не треба це розкидати, як я в окремому кофрі. До речі, мені рюкзак. В окремому кофрі тягаю всяке те, що для зйомок мені потрібно, а можна все в рюкзачок скласти, вивести провода якісь, і просто у вас провода висять ось тут, у вас один закінчується, ви раз, інший гривень, підкинули. Так, за 2000 я вважаю. Must have, реально, за 2000. Ну так, якщо він зараз 2000 коштує, то це ще ціна просто... Просто шикарно, ну і рюкзак доволі великий, якщо чесно. До речі, вдячність мілітаристу, вони знижку роблять військовим, нормально, відчутно таку щось. Ага. Це теж великий плюс. Ну, як то кажуть, військові ж не просто від того, що їм хочеться, а ну, треба їм в будь-якому випадку допомагати. Так, це, до речі, самий цікавий рюкзак, самий неоднозначний цей рюкзак. Якщо я коротко можу розказати передісторію, це я вибирав цей рюкзак на заміну чорному Джеку Вольфскіну, думав його замінити таким вже більш тактичним. Вибирав його після огляду. Є такий україно-американський блогер, який служить, чи служив раніше в американській армії, товариш Руденко. А, за Руденко? Да.
І він як так би мовити, по відео закохався в цей рюкзак, він його хвалив, що це там найкращий рюкзак світу і так далі. Тобто мені ж він так класно рекламував. Кращий рюкзак світу? Ну, да, да. Це родинка так сказав? Так, він сказав, що ніякі там британські, американські, інші рюкзаки не можуть його переплюнути. Він порівнював його з Rush 5.11 Rush і так далі, і сказав, що це його там розбиває в пух і прах. Я після такого відео захотів його собі придбати. Ну, бачиш, ти просто попався на рекламу, тому що людина наче і, ну, не наче він служив в американській армії, все там на цьому. Ні, у нього цікаві відео є, цікаві і так далі, але от я подивився цей рюкзак і, в принципі, досить цікавий. Ну, добре, давайте не будемо зараз обговорювати самого родинку, давайте глянемо сам рюкзак і подивимося, що йому тут сподобалось. Але я бачу, що тут, ну, як на мене, трошки забагато всяких речей, які, ну, як мінімум... Як мінімум зайві, так. Хоча виглядає наче непогано і красиво, так деякі дизайнерські, як то кажуть, ізиски є, але ну чи треба воно, чи не треба. Але потрібно розуміти в комплексі. Давайте дивитись. Давайте почнемо, як ми і дивились все, з задньої сторони. Знаєте, коштує зараз просто без знижок і так далі? А ну? 7800. Скільки? 7800. Та ти що, там є ціна плаває, але не менше 7,5 тисяч в кордурі. Ні, 7 за рюкзак, це щось, як на мене. Це повинен бути просто... Ну, вибач, мене можна купити 3 інших рюкзака різних. Під різні задачі. Чим брати один. І давайте ми подивимося... Цікава система кріплення. Більш конкретно. От, ну, я дивлюсь те, що може полізти. Не знаю, може воно і носиться. Просто лямка рюкзака, от, наприклад, в цього... Вона вшита в тіло самого рюкзака, раз, і лямка додатково вшита, і потім воно пришито сюди. Плюс лямка прошита йде, періодично прошивається. Тут же лямка, ось, по-перше, вона тоненька, тут 3D-сітка і такий демпфер, так собі порівняно навіть з МТАКом. І тут лямка широка, а щоб ви зрозуміли, стрічка тут ось одна, і прошита вона тільки ось тут. Ось знизу прошита, ну як так можна робити? Зверху так, вони трошки накинули, але тут в одну стежку, як так кажуть, прошита. Ну, навіть я не спеціаліст у цьому, просто у мене теж ці, що я брав китайські рюкзаки, так вони довше ходять, і то там дивися, що позашито. Я вже перестав брати, наприклад, там простенькі такого, з таким пошивом, тому що воно півроку, якщо проживе, це в кращому випадку. А тут вузька стропа, вона просто вшита, закінчується ось тут, по ній прошили, і зверху це вже просто для регулювання йде, тоненька. Ну це таке, наче схоже на стропу, але таке воно собі, якщо чесно, і скільки воно проходить. І тут дуже тоненькі стропи, ви що прикалуєтесь, на рюкзак оце такі. Стропи повинні ось такі бути, ось стропа, і подивіться на цю. Це типа вони ж працюють як стропа Мердока, я так розумію, більш така міцна і так далі, але я не знаю, це все в практиці. Ну ось це хай вона нейлонова стропа, а ця таке відчуття, що воно просто стропа вирізана з кордури, якщо це кордура, то це теж нейлон, причому воно точно. Тонка стропа, вона буде різати в будь-якому випадку. Вона закручується, вона ще що-небудь там з нею відбувається. Ну, я не фанат таких речей. Ну, да, о, а фастекси прикольні. А, це, я думав, це фастекс, кстати. Це свистулька. Це найнеобхідніша річ. Це якщо ви впадете в море десь, і акули на вас будуть нападати, можете посвистати, повеселити її перед тим, як вам ноги і руки відгризуть. Взагалі, дивись, із плюсів, що виділяв вже нами згаданий блогер і так далі. Угу. От перший карман, що ти отримаєш, зверху. А, зверху. Наружний, накладний і так далі. Тобто він має доступ з двох боків, зверху. Ні, я бачу, я просто, що це основний відділ, а це зверху над основним відділом ще невеличка кишенька. Єдине моє бачення, що можна тут, це аптечка, але я скажу чесно, воно вроді візуально таке чималеньке, але я навіть взяв стандартну аптечку, більш-менш набиту, і вона сюди влазить. А в тебе є туди? Дуже складно, так. Да. Тобто та, що в мене є, вона напівзаповнена, тому що там не медикаменти. Ну, я так розумію, туди просто аптечку невеличку, та оцю ти маєш на увазі? Так, так, так. Тобто, в принципі, це входить, але... Судорога за палець схопила. От ти зараз його туди запхаєш і подивишся, якщо б вона була повністю забита, аптечка, то досить складно було б її туди розмістити. Ну, тут аптечка просто більш така квадратна, будемо чесні, бо, наприклад, у мене ось утилітарка. Туди вже не влізло. Утилітарка. От, у мене там, ні, ось трошки влізло. Ну, я ж кажу, якщо так, як... Але впритик.
Ну, оце єдиний от, плюс цього карману, в принципі, я побачив практичне використання, от дійсно його тут використовував. Ну, плану. Це, мабуть, для аптечки не там, де в тебе, наприклад... Це така, друга ешелонна аптечка. Так, просто там ліки якісь, більш таке просто щось там. Якісь рукавиці, туди якусь шапку, ну, такого плану. Щось простеньке. Потім інше питання, от вони бокові кармани, мені залишились незрозумілі. З одного боку... От бокові візьмемо. Я зрозумів. Давай ми зараз основні ці спустимося вниз, додивимося все-таки, потім перейдемо середину, а вже потім будемо зовні роздивлятися, то що ззовні тут багато чого. Наче й цікаво, але чи воно потрібно, я, чесно кажучи, не бачу сенсу. Зверніть увагу, що просто 3D-сітка доволі... Сітка прикольна якась, я тобі сказав. Вона крупна, це зараз почали такі робити. Демпфер наче великий, вона... Така двох, якби, наче простора конструкція всередині, вона м'яка через це. Так, вона класна, але вона просто прям... Але мені здається, ти, щоб на свою футболку одів цей рюкзак от зараз, ну, то через півгодини носіння в тебе б ззаді було витерто дві таких... Смужки. Оце я до цього йшов, що дивлячись на те, як в цих рюкзаках особливо зроблено. Ну, тобто вже є конструкція, відпрацьована роками. Навіщо ви робите це прямо, щоб так було? Ну, воно, вибачте мене, під поясницю нічого нема. Це просто, щоб сюди потрапляли, просто стікало сюди посередині вниз, і все вам на копчик, як то кажуть, да, тікло туди, між двома. Да, таке дивне рішення. Ну, мало того, трошки не знаю, воно, здається, не зйомне це рішення. А це? Да. Ну, звичайно, воно, такі, що роблять, воно прошито. Да. Але тут задня спинка, жорстко, є якийсь такий цупкий фіксатор всередині. Так, до речі, тут знизу є... Доступ до відділу гідратора, типу, плану, ти можеш, тобто гідратор сюди можна поставити, так? Так, да, і він має доступ як збоку, так і зверху. Ага, і тут, до речі, є... Через верх можна в основний відділ потрапити, я так розумію. Але також, ось у мене такі є питання до цього рішення. З одної сторони, то, що збоку нормально, але було б класно, якщо б цей карман був би зроблений окремо, а не інший до нього доступ, до основного. А де виходи під гідратори? А це збоку? Там, ні, там є. А, ось. Да. Отвори під гідратори є, але вони тільки з одного боку. Тобто, наприклад, там шульга або правша, наприклад, якщо носить зброю тут і йому сюди вивезти гідратор, то там цей шланг буде йому заважати вкладувати зброю і так далі. Чому не вивезти сюди? Або навпаки, якщо у людини зброя тут, а тут гідратор хай висить. Ну таке. Тому що за шиєю тримати таке собі рішення. Ось якісь дивні ручки, я, чесно кажучи, перший раз таке бачу вони з боків. Це, що це дуже зручно, 4 ручки, але рюкзак, вони якби рекламують, що він 37 літрів, здається, якщо не помиляюсь, да, 37 літрів. Фактично, мій рюкзак, оцей чорний, я перепаковував повністю набитий сюди, а той фактично 30 літрів чи 32 літри. Ну, по заявленим характеристикам, не влазить все, що влазить в чорний рюкзак сюди по максимуму. Тут із-за кишеньки верхньої він трошки вищий, а так вони по цьому, так я повністю по цьому наче схожі. Тобто він менший по об'єму, чим той заявлений в Jackwell Skin, там 32 літри, здається. Ну, рукоятки я не знаю, він доволі вузький. І просто так хвататись ні, за... Ні, це, мабуть, скоріше всього, як грузити його десь там потрібно. А, вам маєш на увазі, а так кудись. Там, подавати комусь. Але я не знаю, наскільки доцільно в рюкзаки 30... Ну, вони дуже тоненькі, вони врізаються... Вони плотно зроблені, так. Да. Вони врізаються... Не зайві, але ну, я не вважаю це таким такою необхідністю в рюкзаки, тобто такого об'єму. Я розумію, коли рюкзак 50-60 літрів, він важкий. І тобі там товариш допомагає його грузити, вигружати і так далі. Ага. Цей рюкзак, тобто фактично тут він до 30 літрів практичного об'єму. Я не знаю. Тобто вони ж усім ручками так переморочились, але практично зиску з них я дуже мало, ну, розумію, що дуже ну, мало. Таки. Можливо, інші там користувачі напишуть, що це найбільше must-have рюкзаках, які повинен бути, я всім ну, не згоден. Ну, я чесно кажу, це, як на мене, лишня штука, яка буде чіплятись. Можливо. Є грудна стропа з фастексом і, як я сказав, з свистком. Свистулькою є поясний ремінець, я б не тонкий сказав. З одної сторони, це плюс, він не буде мішатися під варбел. Там, з іншого боку, за такі гроші можна було б зробити знімний. Як на мене, оці всі, стропи, вони повинні бути цупкіші. Вони занадто м'які. Я ось про це мав на увазі. Що стропа, от варбелт, він жорсткий. Він тирас собі поставив. Причому на рюкзаках, якщо ти багато щось несеш, ну, ідеальний варіант, ми всі знаємо про туристичні рюкзаки, які мають в спинній частині, наприклад, рамку якусь,
А тут які такі? Іде широкий ремень, який ти якби собі вішаєш на спину розгружає. На жопу трохи, і так, і воно, і ти просто несеш, а він тебе по суті ти несеш його на задниці в себе, а не на плечах, а тут у тебе просто стропається або бовтається. Вони можуть сказати, що це рюкзак 37 літрів, що тут таке не потрібно і так далі. Вибач мене, але в маленький рюкзак зліпати. Сюди можна ТМ-ку покласти. І не одну, в принципі. І не одну. Ну, без зривателя, я думаю, два можна так столити і нести. І на цих лямках ти їх не понесеш. Да, є ну, ймовірність, що вони можуть відірватися. Хоча для плюса, для виробника, я запитував, коли брав цей рюкзак в магазині, питаю, скільки гарантій. Вони, трохи пом'явшись, але сказали 3 роки. А я вам не вірю. Ну, це, в принципі, показник 3 роки, але я не знаю, як воно працює. А якщо вони його зробили, наприклад, в цьому році, то ніхто ще 3 роки його не протягав. Ну, от в чому прикол. Просто деякі речі, наприклад, робити огляд, ну, просто на нову продукцію можна просто показати, воно таке. Щоб сказати, чи буде воно носитися, чи можна рекомендувати, ось ти раз порекомендував, ось ти два порекомендував. Тут зрозуміло. Добре, давайте далі перейдемо. Знизу пару, в принципі, для кріплення пару молік є. О, а що це? Сліди від крейди? А, до речі, такі білі штуки, тобто малювали, розкреслювали, так, де що пришивати, і все це навіть не постирали. Звичайно, за 200 доларів рюкзак, ну, це дуже крутий. Воно з одного боку воно зітреться, але ну, я з тобою згоден, не дуже приємно, що сліди від цього всього є. Так, ну це таке. Тобто дві мольки без всяких цих, так, є кишенька під дощовик, але дощовика ми немає. Тут так не спостерігаємо. За 7 тисяч, за майже 8 тисяч нема дощовика немає. Всередині, так. Який коштує 300 гривень. Рукояточка є знизу раз і ось зверху два. Тобто його можна так піднімати, або можна за ці рукоятки так піднімати. Ну, практичне застосування усіх маніпуляцій з його перекладанням я поки не знайшов. Це схоже, знаєш, от приблизно такого розміру є однолямкові навіть рюкзаки. От, а там, я розумію, ручок треба багато і все інше. Та, сюди можна скласти, ксюху покласти, там ще магазинів накидати. Але знаєш, що більш дивне? От подивись, зверни увагу на моля, типа моля, знизу. Вони, до речі, в яких моделях відмовились? Ні, на нижній часті рюкзака, от. А ці? Прямо 3 чи 4, скільки них? А ці бокові маєш? Ні, 5 рядів молі, прямо. І переверни його на спину, положи його на спину. От, і тепер, от. Ну, я ж за ці кажу. Та це не молі взагалі. Ні, це... так вони ж, навіщо тоді вони взагалі тут? Оце мається на увазі, дивіться, тут просто, це навіть не стропа, а просто цей самий матеріал, йому края завернули, прошили і зробили наші... Дивись, вони різного розміру, от по краям вони одні, всередині інші. Це називається... відійти від нестандарту, як називають? Ну, стандарти міжнародні є, по тим же молі, по все інше. Хотів би сюди вчепити якийсь додатковий підсумок спереди, щоб розширити і так не дуже великий об'єм. Ну, та чесно, мені було б щось страшно. Типу на оці два чіпляти. Якщо їх звести ось звичайною стропою, то вони вже будуть по ширині не такі. Тобто, якщо у вас підсумок, в якому є зсередини ці проміжки, за які чіпляється моля, наприклад, правильно зачепить, то вони вже тут будуть сходитися і воно, ну, да, воно правильно не зійдеться. Тут ці проміжки, вони не однаково зроблені. А нижні взагалі, якщо ви знизу робите, то робіть щось цупкіше, тому що зазвичай все важке чіпляють знизу. І оце просто залишити тут одну цю штучку, я не знаю. Ну сюди можна там... Нормальну моля панель би повністю, оце від карману, і було б прикольно. Згоден? Абсолютно. Оце, до речі, бокова ця штучка, така схожа, як бували ці речі, якби вони прорезинені, типу, з такими клапанами. Ну це а-ля сюди. Краще фіксувалась річчика, але, дивись, з учетом невеликого розміру оцих бокових вушок, які виходять, вони невеликі. Воно, я розумію, так. Воно було сантиметрів 5-7. Це на деяких рюкзаках спереду є таке, щоб шолом там пристібнути, щоб воно... Воно його... красиво, але теж якось сверхпрактичної моменту, як вони рекламували, я не побачив. Таке відчуття, що його зробив. О, ми там побачили, давайте ми тут таке зробимо. Хай буде. А що сюди ти почепиш? Шолом ти сюди не причепиш. Каремат прикрутить. Ну, блін, я не взяв. Навіть, ну, каремат, ось діаметр сюди. Ти, можна ще спробувати. Ти до кінця дотягнеш. Да, ну, тут ти так зрозуміло, що ну, воно буде не алю, чесно кажучи. Але засуни ще карман маленький. То що туди? Вологі серветки можна засунути? Да, ну що? Січати, до речі, так, кишенька. Знизу широка,
Причому це теж не стропа, а стрічка із цього ж матеріалу. Ні, ну трошки не з цього, але якась тонка, не така. Є цупка стропа, а це взагалі така тоненька. Чесно кажучи, я був повівся. Це рюкзак, дивись, щоб бути максимально об'єктивним. Це рюкзак вони продавали як неоригінальна кордура, і тому, відповідно, він стоїв дешевше десь на 1500 гривень від того, що за 7 десь 5, близько 5 тисяч, 4900 і мінус знижка для військового 10%. Але сам факт. Ні, це класна штука. Ти відкрий, це карман, який розширює. А, це для розширювання. Круто придумали, ага. Нові теми, так. Да. Ну, а це навіщо? Що це таке? Полторашна стропа з одної сторони, з одної. Ні, ну, наприклад, там, а-ля для рушника, там ще щось. Рукавички повісить, все. Ну, є підсумки доволі довгі, такі вузенькі. Хорошо, але як воно буде триматись тут, чесно? Чому з іншого боку, ближче до спини, не зробити таку саму? Ага. От. А, тут? Щоб було два ряда моля, і тоді можна було... А, типу, так закрити? При бажанні можна було причепити щось, якщо тобі не потрібно, там сильно широкий карман. Тобто, якщо ви робите модульне, ну так зробіть вже, щоб воно було модульне, а не так. Ага. Ну ось він вивертається якби назовні, і типу можна зробити його більшим, але за полтора рахунок того, що воно тут позашило, то воно не... Півтора літра бутилка стає. Не всюди. Я пробував, да. Так, сіточка невелика всередині. Ну, це... Але ж дивись, ти ж сюди ставиш об'ємне, сіточка вже, типа... Можливо, це і для пляшок і є, але... Ну, це не зрозуміло. Ні, сюди просто чіпляється, щоб не випало, а цим прихватується. Це зрозуміло, але все-таки... Але чому його не можна зробити трошки більшим, щоб ти міг, навіть не залазячи в цей карман, півлітрову пляшку туди поставити, і вона навіть без тяжок не випадає. От як зроблено в чорному, подивись. Згоден. Отут глибше, от руку засунь боковий карман. Ага. Ні, ну це зрозуміло. Ну, у мене теж на моєму є. Так, ну, таке, вони симетричні з одного боку і все. Ну, стандартно, давайте до переднього переходити. Незрозуміло, навіщо косий і аж тут замок. Так, да, ну щось таке трохи. Тому що зверху, так ставили, а потім... накинуть наверх, а щось доставати, воно зверху зачепилось. Є питання. Ну, під документи так, але для красоти, блін, хлопці, треба практичність. Красота – це коли чорна гвинтівка з червоними елементами, а на рюкзаку треба практичність. Добре, що велкро є, можна щось начепити. До речі, шеврон СТС окремо за гроші коштує. Навіть не подарила один шеврон, ну, може якось, ну, жлобство трохи. Ну, ти вже так сильно прямо. Ну, я прямо кажу, ну, Андрій, ну, за такі гроші, ну, зробіть ви, покладіть то, зробіть то. Добре, відкриваємо основний відділ, дивіться, він не прямо йде, а проходить, ну, з одного боку, це треба було постаратись, все-таки таку викройку зробити, так його прошити, але відкривається, тут як то кажуть, браво, тут я трошки аплодую, чесно кажучи. Ти ж замітив, боковіка кишеньки з цими оранжевими, класно, тобто вони такі тактильно і візуально, і видно. Ні, я на це зразу не звернув увагу. Ні, воно прикольно. Матеріал, дивіться, ну, чесно, пацани, ну, йолки-палки, це те, що я казав за оцей дешевий, що безкоштовно видається. Ну, так, тут пропитка є, воно відчувається, воно блистить, воно відчувається таке, наче прорезинене, але... Блін, просто блін, все. Одна кишенька, друга кишенька, знаєш, і третя кишенька. Тобто ви коли відкриваєте, у вас так хераків все випало вниз. Але ну, головне вчасно оцю відкрити, щоб... Або тільки лежа відкривати, розумієш, отак, що він коли лежить, тоді не випало. Ну, з точки зору отак відкрити, так. Або знаєш, що б я зробив би? Я б зробив би верхню кишеньку, і зверху теж зробив би молнію, і ти мав би відкривати так чи так. В різні боки. Ну, в принципі, так. Ну, тут сюди дістається, сюди. Я тут... теж дивився, мені набагато зручніше було, якщо б зверху воно відкривало, не знизу. Ну, що мається на увазі? От умовно, не до кінця відкривши рюкзак, ти хочеш щось достати з верхньої кишеньки, ага. І воно тебе все випадає. Абсолютно, і ти не дістанеш. Розумієш? Тут згоден. Або відгинати його потрібно там. Ну, так, дивіться. До речі, зсередини теж кишеньки є. Ти маленькі, да. За сіточкою, що принципі, це таке? Ну, нема зауважень тут. Бляха-муха, народ. Воно тут прошито. Ну нахрена ви робите отаку кишеню глибоку? Куди можна було? І прошиваєте ось раз і ось два. А тут ось прошито. Ну капець. Ну і що це за кишені? Ну носки покласти. Чотири пари носків, просто труси, один, да. Один замок, а кишеньки розділені. Таке, да? Ну, оригінальне рішення. Ну добре, ну хрен з ним.
таке. Так, давайте дивитися. Тут ось якась панель є, тут уже стропа більш-менш, причому така цупка, нормальна. Але це воно не відстібається, це кишеня а-ля типу для ноутбука, правильно? І ось це, ця кишеня, яка ззовні була, можна сюди, да, її можна ось залізти всередину, якби покласти як через верх, так і дістати, не відкриваючи весь рюкзак. Але збоку. Те саме, ну, тобто ви... нема кріплення, той самий ноутбук елементарно, можна було б зверху зробити. Так, зверху, ну, зверху нічого немає. Єдине, що дивіться, тут ось якась ще поличка з'являється, вона прошита якась. Це типу, отак можна щось поставити. Для інженерів може воно... Створи сам. Якби... А? Створи сам. Типу, да. Ну, з точки зору, знову ж таки, щось важке сюди не поставиш. Вниз, те, що ми говорили, наприклад, для операторів FPV, акумулятори скласти все, а сюди щось легеньке якесь. Але, ну, знову ж таки, сюди чіплять підсумки для повербанків і все інше. Ну, невеличкий рюкзак всередині. Ну, взагалі, заявлених 37 літрів. 37. 37, ні, нема. Фактично... Таке відчуття, що нема тут 37. Тут 27, це більше все-таки, можливо, рюкзак, я б сказав, все-таки для медиків, мабуть, більше підійшов би. Але він маленький навіть для медиків буде. Ну, дивлячись, що ні, от саме розставлені там, наприклад, якимись блоками невеликими, якісь медикаменти, які потрібні швидко. Сюди знову ж таки, наприклад, накидати, як у мене, ось у цьому. Що це таке? Ізраїльський бандаж-пакет. Це у мене 2 роки вже валяється. Так. Дай Боже, щоб воно таки довалялось до перемоги. Ну. Скоріш за все, як то кажуть, знаєш, коли бачиш деякі речі, що у нас творяться, то треба бандаж для очей, тому що кров з очей йде. Ладно, ладно, не відволікайся. Ну. Невеличкий, чесно кажучи. Неоднозначний. Не, абсолютно, абсолютно згоден. Тобто багато прикольних з одного боку речей навішаних. Оце прикольно, що він, да, так, згоден, що він закривається. Відкривається, мабуть, один із самих основних, що повністю відкривається. Верхній карман, що є, теж непоганий. Але так, трошки більше його потрібно. Або з більш еластичної тканини. Ну, він бачиш як? Він тут вищий, а тут він сходить сюди вниз. Якби вони отак його більш квадратним зробили, було більш так, більш як бокові кармани, більш правильно, він міг зробити ширше, поняв, отак от зробити такі, угу, то було б краще. І молі тут взагалі біда. Молі... Це не молі. Да, от це... молі було там всередині, а це все, да, це не молі, вибачте мене. Це, ну, дійсно, ну, трохи сирувати продукти. Нагадую, я не пам'ятаю, як зветься та єрунда, що лазеркут якби під моллі роблять, але те, що воно тут не попрошивано, от у мене плитоноска з такими штуками, і я бачу у хлопців, воно буквально тиждень-два, вони вісять, ці підсумки, воно нікуди не годиться. Знаєш, на жаль. Ще відразу видно, що у людей трошки є проблеми з контролем якості, тому що залишати оці розміточні штуки, навіть подивись на РБІшному безкоштовному рюкзаке, нема на жодному рюкзаке таких от мило і так далі. Ну, вони, можливо, по лекалам роблять. А я розумію, але ж слухай. Абсолютно згодна з тобою. На цьому, друзі, все. У кого будуть питання, там пишіть. Якщо вам цікаво, щоб я показував таку снарягу, як то кажуть, я в ній особливо не розбираюсь, але не читав, але осуждаю, як то називається. Я жартую, насправді, певна снаряга в мене є, я її сам підбираю, я щось дивлюсь, теж деяких людей дивлюсь. Але якщо вам цікаво, такі будуть випуски, ви пишіть, я думаю, от з побратимом ще ми багато чого знайдемо. Ну, а якщо вам цікаво, то може, якщо він зможе, то навіть ми там і форму, от, наприклад, штани, там ще щось, батлбелти і таке інше, шоломи. Знову ж таки, все це можна, ну, все не можна, але трошки можна постріляти і таке інше. І якщо він погодиться, можливо, навіть по інженерній справі спробуємо щось зробити. Зробимо? Є певні такі іграшки, цікаві, трошки практичні. Да, я більше про те, що не потрібно чіпати, якщо ти не знаєш, що це таке. Я це більше маю на увазі. Можна, звичайно, показувати, як ВСУ робити не треба. Ой, СВУ, ВСУ кажу. СВУ як робити не будемо, але деякі речі, я думаю, ти зможеш розповісти, щоб люди все-таки знали і залишались своїми руками, ногами і пальцями. І щоб ви могли цими пальцями ставити мені вподобайки, ну і тицяти, писати якісь коментарі. Все, дякую за увагу, до нових зустрічей, бувайте щасливо. Дякую.